На плацу університету «Полтавська політехніка» вишикувалось 12 роїв команди з різних громад області. Вони готуються до обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вік учасників – від 14 до 17 років. Ми приїхали із села Вовчик. Рісі Романці, неодноразові переможці обласного етапу, також всеукраїнського. Мені більше до душі такі види, як стрільба, також стройова підготовка важлива. В минулому році я посів перше місце в особистих змаганнях по стрільбі в обласному етапі. Я, як ройовий, буду налаштовувати свою команду на перемогу, на бойовий дух. Аби вибороти першість в обласному етапі, кожен рій виконує завдання на 7 локаціях. Добротворці із Шишацької громади розпочинають участь із конкурсу строю і маршової пісні «Впоряд». Обернись! Обернись! Мої враження і враження команди, ми налаштовані на перемогу. Ми приїхали сюди переможцями і повинні поїхати переможцями. Відбіркові завдання були такі, як преска, колка, розбирання-збирання автомату, спорядження магазину, «Впоряд». Було важкувато готуватися, але ми справились. Учасники також демонструють свої уміння і навички, зокрема при наданні домедичної допомоги і транспортуванні пораненого, під час розбирання та складання автомату та магазину з набоями, також метали гранати та стріляли з пневматичної зброї. Я з рою «Гадяцькі вепри» з міста Гадяча, я учениця 10 класу. Тільки що я виконувала стрільбу лежа. Уже ми давно готуємось. Я участь у джурі беру вже 3 роки. Мені це дуже подобається. Я вважаю, що зараз, особливо коли у нашій країні війна, нам потрібно мати це патріотичне виховання, воно повинно бути скрізь. І це дуже класно, коли діти цим навіть горять. Я б сказала, ми їдемо. У нас усі дуже на такому позитиві їдуть, бо всім це дуже подобається усім. За словами керівниці Центру національно-патріотичного виховання Наталії Порубай, влаштовують гру для того, аби в умовах повномасштабної війни виховати патріотичне покоління, яке в майбутньому стане на захист держави. Саме зараз для учнівської молоді в роки повномасштабного вторгнення російської агресії навики навіть для дітей 60 років, для молодих козачат ми проводимо для котигорошок всі такі заходи. Навіть козацькі забави, коли діти стрибають у мішку, це для них вже є перша перешкода до впевненості бути собі, бути впевненим в тому, що він патріот, він живе в незалежній країні. Зі слів Наталії Порубай, переможців обиратимуть у середній та старшій вікових категоріях. Уже в нас по середній віковій групі є переможець – це рій «Соколи» Миргородського опорного закладу «Лінгвіст». У старшій віковій категорії перемогу здобули теж учасники рою «Соколята» з Миргородського ліцею «Лінгвіст». Призери представлятимуть Полтавщину на всеукраїнських змаганнях у Закарпатті. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.